Хмельничани, які перебувають у скруті, сьогодні отримують перші продуктові набори в рамках благодійної акції «На відстані руки». Координаторка проекту Ольга Ткаченко йде до магазину забирати один із кошиків. Добрий день. Власник магазину, де тиждень тому встановили кошик, Сергій Гадаль, розповідає, жителі міста охоче долучаються до акції. Собі стою за прилавком і кожна людина, кожен клієнт, який заходить до нас, до магазину, він також бажає прийняти участь і роблять це із захоплення. Такі кошики стоять ще у 5 магазинах міста. Біля них висить плакат з додатковою інформацією про благодійний проект. За тиждень вдалося зібрати чимало продуктів, ділиться Ольга Ткаченко. Люди дуже щедро залишають, чесно, я дуже рада цьому, що люди відгукнулися і разом з нами спільно роблять цю роботу. Також долучилися підприємці міста Хмельницького. Одна з кондитерських фабрик нам надала 20 булок, ми сьогодні розвеземо з джемом. Так само долучилися люди грошима до нас. За цей тиждень часу зібрано близько 9 тисяч гривень. Наповнені кошики привозять до благодійного фонду «Карітас». Тут волонтери пакують набори. В одному такому пакунку більше 10 продуктів. В кожному пакеті є різні крупи, є овочі для приготування борщу там чи ще чогось, хліб, булка, яйця, яблука, все саме необхідне для старших людей. Проте пакунки будуть отримувати не лише пенсіонери. Ми показуємо, що цих людей не забуто. Ми показуємо, що вони потребують, ми показуємо, що є ті люди, яких відкрите серце до потреб інших людей. І ми би цього не могли зробити, якби Бог не відкривав серця, якби Бог не відкривав не тільки серця, але й гаманці, і ті продуктові набори, які ми сьогодні маємо змогу передати тим, хто цього потребує, одиноким, самотнім, вразливим верствам населення, тих, хто опинився в той чи інший спосіб, з тої чи іншої причини, в такій ситуації, де не може сам собі дати ради. Після того, як пакунки зладнували, волонтери обмінюються адресами, на які треба завести продуктові набори. Молодіжна, це я знаю, я там живу, це я все знаю. І Толстого це біля. Так, це на Вірській. А це що, в одному будинку, так, виходить? Так, це в одному будинку. До тих, хто потребує гуманітарної допомоги, заздалегідь телефонують. Хто до вас телефонує з благодійного фонду? Маємо зараз продукти привезти. Ви є на місці? То ми будемо десь за хвилин 15 вас. Один із перших подарунків отримала Тетяна Горбата. Жінка-інвалід другої групи радіє будь-якій допомозі, адже з нею проживає дочка з дворічним внуком, який має вади розвитку. Я не виходжу, просто я не можу піти, щоб щось скупитися і принести, я не можу. У мене фізично не вистачає сили. Дуже велика подяка тим людям, які допомагають, які отакі, як ви, що розвозять і надають цю допомогу. За сьогодні волонтери роздали 21 продуктовий набір. Акція ще триває. Її організатори сподіваються, що вона стане постійною. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.